Рада вітати вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні, друзі, ми з вами хвилюємось про соціальну підтримку людей похилого віку та ветеранів. Адже саме 1 жовтня в країні відзначається Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. І у нас в студії разом з вами, друзі, хвилюється виконуючий обов'язків директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Любов Білкіна. Любов Петрівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Ми з вами зустрічаємось напередодні 1 жовтня. Це день людини похилого віку і ще додається День ветерана, так? Так. Коли ми стали відзначати День ветерана разом з Днем людини похилого віку? Декілька років. Любов Петрівна, і будь ласка, ви сьогодні хвилюєтесь разом з нами, і тому, звичайно, соціальний захист населення, хвилюємось про людей похилого віку та ветеранів, яку допомогу можуть отримати особи похилого віку в органах соціального захисту населення? Якщо звернутися до статистики, то в загальній структурі населення області особи похилого віку, а здебільшого це і є ветерани, тому що серед них і ветерани війни, і ветерани праці, вони мають 22%. Звичайно, це велика кількість людей, і це люди, які серед інших потреб, звичайно, мають різні потреби саме в частині соціального захисту населення. Для того, щоб надавати допомогу, саме таку допомогу, і створена система органів соціального захисту населення. По-перше, це управління, департаменти соціального захисту населення, які надають допомогу саме у вирішенні питань призначення різних видів державних допомог. Ну, саме така найрозпоширеніша – це субсидії, житлові субсидії, за якими треба, звичайно, для того, щоб оформити житлову субсидію, перш за все звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання. Якщо це сільське населення, то до сільських рад, де є соціальні працівники. Якщо це особа така проживає в об'єднаній територіальній громаді, то там також є працівники, соціальні працівники, які як нададуть консультацію з приводу того чи інших документів на види допомоги. І, звичайно, і нададуть допомогу в зборі цих документів і безпосередній доставці до управління соціального захисту населення. Це і надання різних видів пільг. Звичайно, як я вже сказала, серед осіб похилого віку є ветерани, які згідно чинного законодавства мають певні пільги. І тому для того, щоб отримати ці пільги, також треба звернутися до управлінь соціального захисту населення. Ну, зокрема, це, як я вже сказала, житлові субсидії, це пільги на житлово-комунальні послуги, також санаторно-курортне лікування. Це теж відноситься до органів соціального захисту? Так, це також треба, да. Якщо це ми забезпечуємо санаторно-курортне лікування різних категорій, в тому числі це і ветерани війни, які забезпечуються безпосередньо путівками Міністерства соціальної політики України, в ті санаторії, які підвідомчі санаторії Міністерства соціальної політики. Це як на такі багатопрофільні санаторії, які давно працюють саме для оздоровлення цієї категорії осіб, мають відповідну базу, і, звичайно, наші ветерани отримують там такі всі види саме санаторно-курортного оздоровлення. Любов Петрівна, у нас є запитання, телефонний дзвінок, послухаємо. Да, будь ласка. Алло? Алло, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. У мене є такий вопрос. Моя мама пенсионерка. Она не успела вовремя подать заявление на монетизацию денежных средств, субсидий, то есть вот этих 700 гривен, которые обещало правительство. По радио передали информацию, что продлено срок подачи заявления до 1 ноября, кажется, если я не ошибаюсь. Но в районных отделах социальной защиты говорят, что нет, ничего к ним не приходило, никакой информации у них по этому поводу нету. Как вы можете прокомментировать, это действительно будет продлено этот срок или это на уровне слухов?
Часто дійсно, да, дійсно, така інформація є, що продовжено саме термін надання заяв на монетизацію пільг, але документу поки що немає. Як тільки буде відповідна постанова, відповідний розпорядчий документ, звичайно, буде повідомлено, проведена широка інформаційно-роз'яснювальна робота з тим, що звертатися саме до того періоду, який буде вказано в цьому документі. Тобто лише поки не немає поки що документів. Немає, поки що немає, да. Але монетизація... Монетизація, ми звернення приймали до 1 вересня, на сьогодні вже закінчено прийом, звичайно, і проведена відповідна робота по підрахунку. І зараз ви не приймаєте заяву, ми на сьогодні не можемо, тому що, да. Але як тільки буде прийнято відповідний документ, звичайно, буде поновлено прийом, і такі заяви будуть прийматися. А коли буде прийнятий цей документ, поки ви ще не я знаєте? Я не готова сказати, да, я про це не знаю. Угу. Друзі, спасибі, що ви хвилюєтесь разом з нами. Я нагадую, що сьогодні ми хвилюємось про соціальну підтримку людей похилого віку та ветеранів. І зустрічаємось ми напередодні Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветеранів. Любов Петрівна, ми зупинились на... Ми зупинились на видах допомоги, які можна отримати. Я говорила про санаторно-курортне лікування, говорила про те, що путівки можна отримати для ветеранів війни. Якщо особа похилого віку має статус інваліда, то, звичайно, така особа також може звертатися до управління соціального захисту населення, і вони звертаються до нас, інваліди, і також проводиться робота по забезпеченню їх санаторно-курортним лікуванням. У нас знову є дзвінок, послухаємо? Да, будь ласка. Алло? Алло, доброго дня. Алло? Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот у меня такой вопрос. Значит, нам в отделе субсидий сказали, что нам субсидия положена, но до сих пор, вот уже закончился летний период, нам уведомления не дают. Говорят, что организации еще не дали сведений. Но закончился уже период. Когда, как же нам быть? Період дійсно закінчився, і з 1 жовтня вже буде розраховуватись субсидії будуть на зимовий період. Тому, якщо ви скажете своє прізвище і дасте контактний телефон, ми вам зателефонуємо і вже конкретну ситуацію, тому що субсидії на літній період вже призначені. Да, пожалуйста, будьте добрі, оставте ваш телефон, продиктуйте, пожалуйста, ваше ім'я, і Любов Петровна получить это ім'я. И мы потом после эфира, да, и потом будет вам постараються вам відповісти. Любов Петрівна, вибачте, але глядачі хвилюються разом з нами, і це дуже приємно, дуже приємно, адже немає байдужих людей в нашому місті. Ми продовжуємо. Питання забезпечення технічними засобами реабілітації, протезно-ортопедичними виробами. Це якраз той такий найбільший спектр питань, з якими можна звертатись саме до управлінь соціального захисту населення. Крім управлінь соціального захисту населення, є територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, які якраз вирішують питання уже надання послуг. Я тільки перелічу відділення, і зрозуміло буде із назв цих відділень саме які послуги. Це відділення обслуговування вдома, стаціонарні відділення, відділення денного перебування, відділення надання грошової та натуральної допомоги. Відкрилися, от позаминулому році відкрилось відділення у місті Первомайську паліативної допомоги. Це якраз відділення для таких осіб, воно стаціонарного догляду. Це для новий вид, да. Це саме відділення, де тяжкохворі люди перебувають в цьому відділенні. Є в Южноукраїнську відділення оздоровчо-реабілітаційних послуг. Тобто перелік відділень, які є от в таких закладах, це саме заклади, які надають соціальні послуги. Для того, щоб отримати певні послуги саме в територіальних центрах, в центрах соціального обслуговування є і такі центри у нас, і навіть у нас створений перший в області центр надання соціальних послуг у об'єднаній територіальній громаді. Веселинівська об'єднана територіальна громада створила свій центр надання соціальних послуг.
Окремо? Окремо, це їх, тому що це об'єднана територіальна громада, це дійсно окремий адміністративний територіальний єдиниця. І вони єдиниця. Вже не відносяться до департаменту соцзахисту? Вони, ні, вони як підпорядковані департаменту, якраз вони зараз напряму підпорядковані департаменту. От, але вони здійснюють саме питання надання соціальних послуг саме на своїй території, в території об'єднаної територіальної громади. Любов Петрівна, у нас знову дзвінок, послухаймо. Алло. Я... Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Я живу 11-та Продольна, 31, квартира 72. Джалов Фьопла Дем'яновна. Мені 85-й год. В моєму під'їзді вибито два вікна фанерою закрито. Я не можу зайти в під'їзд. Я вже ходила до мера на прийом, я вже як обращаюсь. Я не можу зайти, темнота, може, я вже упала, палець зламала. І мені нема ніякої помочі. Не знаю вже, куди обращатися, кого просити. Щоб хоч одне вікно застеклили. Я плачу за цю клітку 81 рубль. У мене третя група інвалідності. Дитина війни, ветеран труда. Хіба я не заслужила, щоб якась льгота була, щоб обращення було на моє положення? Пожалуйста, оставьте еще раз ваш адрес, как вас зовут, оставьте нашему редактору. Обязательно сейчас запишут и разберутся в вашем вопросе. Да, Любовь Петровна? Мы дійсно правильно зверталися до органів місцевого самоврядування, житлово-комунальних органів, але ж ми також звернемось ще від свого імені і попросимо вирішити це питання. Да, пожалуйста, не кладите трубку, оставьте ваш адрес еще раз и как вас зовут. Это очень важно и для вас, и, конечно же, для нас. Любов Петрівна, от зараз пролунало таке запитання. Людина самотня, вона мешкає одна. І, звичайно, що у вас є такий вид допомоги, як людям похилого віку, самотнім, які проживають вдома. Будь ласка. Дійсно, я вже коли озвучувала перелік відділень, які є в територіальних центрах, то є таке відділення по обслуговуванню вдома. І є вид такої соціальної послуги надання соціального обслуговування саме за місцем проживання. Що це за вид допомоги? Людина, яка за станом здоров'я потребує стороннього догляду, має право на отримання саме такого догляду за місцем проживання. Для цього треба звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Якщо це людина уже в досить такому віці і за станом здоров'я не може це зробити самостійно, це можна зробити по телефону, це можна зробити навіть запросивши до себе представників управління соціального захисту населення. Відповідно, проводиться робота по збору необхідних документів, визначається право, ну, перш за все, в отриманні такого виду допомоги. І після того, як вже таке право настає у людини, то необхідно вивчити тоді вже органами соціального захисту населення, вивчаються потреби, в чому саме потрібна допомога, укладається договір між такою особою і територіальним центром, і з певною кратністю відвідує соціальний робітник, це відповідно в штатах територіальних центрів є такі працівники, які безпосередньо приходять за місцем проживання людини і надають соціальні послуги. Відвідування може, знову ж, залежить від стану здоров'я людини і необхідності надання тих чи інших послуг 2 рази на тиждень або ж 5 разів на тиждень, у якій вже людина знаходиться дійсно в такому стані, коли потребує щоденної допомоги. Любов Петрівна, у нас знову дзвінок. Дякую. Алло. Алло, говоріть. Добрий день. Здрасте. Будьте любезны, скажите, пожалуйста, монетизация по электроэнергии, это только у кого по отоплению или вот освещение тоже входит в этот? Монетизация только при використанні электрической энергии для опалення житла. Для опалення. Для опалення. А у меня просто вот по свету я очень мало киловатт использую. Ні, тільки для опалення житла, тільки. Ага.
тільки до оповіді. Так, до так, да, так. Дякую дуже. Дякую. Угу. Спасибі, друзі, що ви з нами і хвилюєтесь разом з нами. Любов Петрівна, продовжуємо. Да, і ми ось в такому разі. Які це саме послуги? Це послуги в основному побутового плану. Це і саме в тому та допомога, яка вкрай необхідна. Це покупка продуктів харчування, приготування їжі, прибирання житла, прання, санітарно-гігієнічні послуги і всі інші послуги, які визначаються саме, знову ж я говорю, в залежності від стану здоров'я того чи іншої особи, яку ми обслуговуємо. 735 працівників працюють в Штатах у територіальних центрів. Це дуже велика армія людей, які сьогодні приходять на допомогу людям і надають от певні послуги. Хочу ще зазначити, що люди, які мають одинокі особи, вони мають право і обслуговуються на безоплатних умовах. Особи, які мають дітей працездатного віку, мають право на обслуговування на платних умовах. Але якщо така необхідність є, і людина користується такою послугою на платних умовах, то вона, звичайно, вибирає, має право вибирати ті послуги, які їй вкрай необхідні. І вже отримує такі послуги, і, відповідно, і платить за такі послуги. Любов Петрівна, а, наприклад, якщо людина потребує постійної сторонньої допомоги, що в такому випадку ви можете їй запропонувати саме органі соціального захисту населення? Дійсно, от так часто буває, що досить уже такої, ну, стан здоров'я не зовсім добрий, і тих послуг, які надає соціальний працівник, там, приходячи з певним, як я сказала, вже інтервалом, іноді говорять, ну, нам треба, що хай залишається, і вночі нам треба послуги, то хочу сказати, що саме ті соціальні робітники, які надають послуги за місцем проживання, вони, ну, не можуть надавати цілодобово такі послуги. І от саме, да, немає такої можливості. Це люди, які працюють такий же робочий день, як і інші. А ось для того, щоб отримувати цілодобові послуги, для цього існують, ну, по-перше, інтернатні заклади. У нас в області є два геріатричних пансіонати, це саме для людей похилого віку. Це в місті Миколаєві і в місті Вознесенську. І також хочу сказати, що є 20 стаціонарних відділень, які працюють при територіальних центрах соціального обслуговування надання соціальних послуг. Це ті ж самі інтернати, але з маленькою, невеликою кількістю осіб до 40 осіб. Як правило, це 20-30 осіб. У нас знову дзвінок. Да, будь ласка. Алло? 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 Говорите. Добрий день. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а кто имеет право на получение 700 гривен? Значить, 700 гривень – це якщо у вас є невикористана субсидія саме по опаленню газом, природним газом. Це 100 кубів, еквівалент 100 кубів природного газу. Зрозуміло? Я думаю, що ви задовольнили питання нашої телеглядачки. Ми продовжуємо, друзі, наш ефір. Ми хвилюємося сьогодні про соціальну допомогу людям похилого віку та ветеранам напередодні Міжнародного дня людини похилого віку та Дня ветеранів. Любов Петрівна, є ще одна проблема, з якою зіткаються люди, які нещодавно вийшли на пенсію. Коли вони працювали, це був один спосіб життя, а коли вони опинились на пенсії, це вже зовсім інший спосіб життя. І часто люди зіткаються з тим, що вони залишаються на самоті. І мені здається, що ваші працівники можуть надати в цьому випадку допомогу. Але перш ніж ви будете відповідати, у нас є дзвінок. Алло? Алло? Алло. Здрасте. Алло, добрий день. Здрасте. Я з Первомайська. У мене таке, я вже 5 років не можу їздити у льготних автобусах. Во-перше, у нас прийняли... Значить, садися в льготний автобус, ніякої посвідчення не треба. Пишеш бумажечку, пишеш, де фамілія, ім'я, отчество, пенсія, номер пенсіонного посвідчення і проїзд. Мені 77 років, зі мною другий раз і бумажки нема, і ручки немає. Нас кондуктора виганяють з автобуса, останавливають, обіжають. Це дикий ужас, це невозможно.
якусь бульку не дописала, і все. До, зачем? Я дзвонила в Київ. Вони сказали мені в кабінеті міністрів, хто це вас придумав? У вас посвідчення є? Є. Та зачем ця писулька? Бо видите, дні, треба считати, скільки треба оплачувати тому транспортному предприятию. Так підождіть, що це я повинна, в мене є удостовірення. Наше, ніде такого немає, як у сина. Мене оскорбляють, в автобус не пускають. І таких самих літніх, як ми. Зачем оце все? Для чого? Сейчас мы попробуем вам ответить. И очень жалко, конечно, тех кондукторов, которые выгоняют пожилых людей, потому что вы, господа кондукторы, можете очень скоро оказаться на месте тех людей, которых сегодня вы выгоняете. Любовь Петрівна, дійсно, будь ласка. Наша телеглядачка права, що вона має пільгу, і вона повинна цією пільгою користуватися. І, звичайно, всі дії, які проводять сьогодні кондуктори чи водії маршрутних таксі, ці дії неправомірні. Неправомірні. Абсолютно неправомірні. Людина повинна користуватися пільгою. Ми вже не говоримо про моральні сторони. Да. Звичайно, такі, да, абсолютно дії неправомірні. І я думаю, що якщо залишили прізвище, то, звичайно, ми відреагуємо і на таку обов'язково звернемося до міської ради Первомайської з тим, щоб ці питання більше не виникали. А якщо глядачка не встигла залишити прізвище, все одне ми чули, що вона з Первомайська, так? Так, так, так. Так. Любов Петрівна, ми говорили про ситуацію. У нас дуже напружене сьогодні хвилювання. Дійсно, да, така ситуація, ви праві, що якщо людина залишає привичне коло людей, вона переходить в інше життя, можна так сказати. І, звичайно, особливо, якщо це людина уже навіть більш такого похилого віку, коли настає самотність і людина вже потребує ось такого кола людей, який дасть можливість і поспілкуватися, і поділитися своїм якимось досвідом. І я хочу сказати, що саме в територіальних центрах соціального захисту населення такі послуги надаються, якщо можна сказати, що це збираються групи людей за інтересом. Ну, така найбільш розпоширена соціальна послуга – це університет третього віку. Ми про нього багато говорили, люди дійсно, і на сьогодні вони, ось розпочався навчальний рік, люди прийшли і займаються, 198 факультетів працюють на території області. Дійсно, це є можливість людям поспілкуватися, де люди збираються, як я вже сказала, яких об'єднує певні інтереси або певна необхідність, якщо йде мова ось навчитися комп'ютеру. Якщо там є якісь займатися рукоділлям, є інтереси до вивчення певних видів мистецтва, літератури, ось тоді збираються люди, ми даємо можливість збиратися на території територіального центру, ми залучаємо саме людей, волонтерів, які всі заняття проводяться саме на волонтерських засадах, які проводять такі заняття, які спілкуються з людьми, ну і, звичайно, спілкування між самих цих людей. Якщо мова йде про людей, які от дійсно самотні і не можуть відвідувати, то, звичайно, ми також залучаємо волонтерів, які відвідують, спілкуються, і ось такі люди, щоб вони не залишалися самоті. У вас тісна співпраця з волонтерами? Дуже тісна. У нас дуже тісна співпраця з волонтерськими організаціями, як на рівні області, обласна волонтерська організація працює, так і волонтерські організації працюють на рівні, є в містах і районах нашої області. Угу. Любов Петрівна, будь ласка, чи є така можливість у людей, які живуть самотньо, отримати такий вид допомоги, як продукти харчування? При територіальних центрах є відділення по наданню адресної та грошової допомоги. Є продовольчі фонди, які створюються також при наших закладах, де збираються продукти харчування, і саме потребуючим особам такі продукти надаються. Крім того, що це продукти харчування, це і одяг, який бувший у житку, банки одягу є у всіх районах і містах, при всіх територіальних центрах і при управліннях.
і створюються, знову ж, із працівників територіальних центрів такі комплексні бригади, які виїжджають і в містах, і виїжджають і в села наших районів, де в складі там зутівик, потім по пошиттю, майстер по пошиттю одягу, по ремонту, роблять дрібний ремонт, осель, ну, тобто такі послуги, да, є така, да, є така можливість, і, звичайно, да, треба звертатися, якщо в такому необхідність цьому є. Любов Петрівна, спасибі вам. Ми не встигли всі питання розгляти, але дуже напружене сьогодні було хвилювання. Друзі, спасибі, що ви хвилювались сьогодні з нами. Ми хвилювались про види допомог людям похилого віку і ветеранам напередодні Міжнародного дня людини похилого віку та Дня ветеранів. І дуже добре, що ви не байдужі. А зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.